У швейцарському місті Ньйон на фестивалі документального кіно відбулася світова прем'єра фільму «Тато, мамин брат», де він отримав приз як найбільш інноваційний. Режисер стрічки Вадим Ільков. Це його перший повнометражний фільм. На DocuDays.ua 2019 відбулася українська прем'єра картини в престижній програмі «Докухіти». Через динаміку непростих стосунків в родині режисер створив інтимний сімейний портрет. Коли ми починали знімати, я думав, що це буде така родинна історія на тлі богемного життя, що фільм буде більш яскравим, більш динамічним, там буде більше, може, якихось іроничних моментів. Але тобто в процесі зйомки я просто був вражений тим, наскільки Толіка сильний характер, наскільки він дійсно тримається на цій любові до своїх близьких. І це якби стало головним. Герой фільму – андеграундний художник і співак Анатолій Білов, який виховує 5-річну племінницю. Дівчинка називає його «Тато, мамин брат». В процесі монтажу сила, з якою, сила любові, з якою Толік опікується племінницею, переважила. І якби розкрити сильний характер виявилося цікавіше, ніж придати увагу вечіркам, концертам і решті кольорових і, можливо, більш нарядних аспектів його життя і зосередитися саме на родинному житті героїв. На Одеському міжнародному кінофестивалі стрічка була відібрана до національного конкурсу. Якось спілкувалися, обговорювалися цю історію вже на монтажі, і, тобто, оскільки я настільки був, не знаходився всередині матеріалу, наскільки Вадик був там, то мені легше було щось, можливо, порадити, щоб зробити фільм більш динамічнішим, щоб прибрати якісь, як на мене, зайві сцени. А в іншому було дуже приємно, комфортно, і одразу було видно, що є сили у режисера зняти, підійти дуже близько до персонажів, до героїв і зняти справжнє кіно. І це вже другий досвід. Там перший фільм «Валь Солчевськ», ми теж Валік мені допоміг дуже сильно з монтажом. Він коли так якось от каже, і дуже просто. Я чомусь розумію, тобто одразу ця сцена, вона стає дійсно, набуває якихось не тих ознак, які я вкладав. «Вальс Алчевськ» – це фільм спостереження репетицій та виступів проєкту «Розділові» в садибі Мцеховського. Події відбуваються в травні 2014-го. Режисер фіксує тривогу та розлом простору до початку війни на Донбасі. Ця робота знайшла продовження в новому проєкті Ількова «Розділові наживо». To my father is my mother's brother by Vadim Ilkov. Нагорода за найкращу режисуру присуджується фільмові «Мій тато, мамин брат» Вадима Ількова. Стрічку «Тато, мамин брат» журі Одеського кінофестивалю відзначило двома нагородами – найкращий український повнометражний фільм та найкращий режисер –